Очищення за 10 секунд. На вході в будівлю обласної ради встановили дезінфікувальний тунель. Він розпилює розчин срібла на всіх, хто до нього заходить. Розробники запевняють, це безпечно. 500 літрів вистачить на 8 тисяч оприскувань. Подібні тунелі вже використовують у Китаї та Європі. Цей образець є опитним, поки не серійним. Може вноситися ніякі коректировки в техніку, тобто насосну станцію, в автоматику, датчики, тому ціна може трохи відрізнятися, плавати, але порядка 40-45 тисяч гривень. Як це використовувати масово? Ми зараз все-таки чекаємо, які нам дасть заключення санепідемстанція, лабораторія. Це має стояти перед публічними зданнями, перед, наприклад, там, поліцією. От ми говорили, поліція би з удовольствием себе поставила. Це має стояти перед больницями,